На Черкащині оперативники управління стратегічних розслідувань головного управління Національної поліції в Черкаській області викрили групу осіб, які протягом тривалого часу здійснювали крадіжку дизельного палива з метою подальшого збуту. Викрадене пальне вони зберігали як за місцем власного проживання, так і на території орендованого складського приміщення. Під час ряду санкціонованих обшуків вилучено близько 6 тонн дизельного палива, шланги, насоси, заправний пістолет та автомобілі, якими користувалися зловмисники під час вчинення кримінальних правопорушень. На даний час слідчі розслідують кримінальне провадження, відкрите за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.